Виховання майже сотні дітей 4 різновікових груп Воловецького дошкільного навчального закладу номер 2 забезпечують 8 педагогів та 14 технічних працівників. У нас немає затримок із зарплатою, зарплата у нас є. Було раніше, нам наголошували, що може буде затримка, але затримки на даний час не було. Не вистачало нам коштів, дали нам меншу частину, а потім нам у кінці місяця додали. Ну, переживаємо, звичайно, бо у нас нема такого сталого, що нам сказали, що ви маєте зарплату на цілий рік. Так, по місяцях. А це загальноосвітня школа перших-третіх ступенів у селі Верхні Ворота. Тут навчається майже 300 учнів, педагогічних працівників – 56 осіб, технічного персоналу – 23. Педагогічним працівникам виплачують справну заробітну плату, а технічним працівникам було трішки затримкою. Нам керівництво доводить до відома, що заробітну плату люди отримають. Майже 3 тисячі працівників залучено до освітньої галузі Воловеччини. Місцеві чиновники підтверджують, коштів на платню освітянам не вистачає. В бюджеті нам не вистачало 34 мільйона. Ми мобілізували всі можливі і неможливі свої ресурси. І все, що в нас було, ми все віддали людям на заробітну плату. Ми врізали капітальні видатки, ми врізали поточні видатки. Все робили це для того, щоб заклади функціонували, щоб люди отримували заробітну плату. Ситуація дійсно була дуже важка, але за півроку ми змогли її втримати. Нам допоміг обласний бюджет з коштами. Очільниця Воловецької РДА запевнила, за серпень всі освітяни отримають платню. Але попереду ще 4 місяці поточного року. А коштів районного бюджету на оплату праці працівників сфери освіти не вистачить. Надіємося ще на перевиконання своє, але все рівно це не покриє всіх потреб. Є такий, у жовтні, в листопаді місяці отримують регіони дотацію. Ну, якщо надіємося, що така дотація ще поступить, тому що самі ми не в силах витягнути всі заклади, всю мережу, яка в нас є на сьогодні. Ми гірський район. Мережа освітніх закладів Воловеччини – це 26 садочків та 22 загальноосвітні школи різних ступенів. Проблема з фінансуванням оплати праці виникла не лише цьогоріч. Вже кілька років поспіль місцеві чиновники вирішують питання браку фінансування держустанов, залучаючи кошти з обласного бюджету.